Жигули за мной с включенным поворотом. И на развилке он, получается, выскакивает на встречную полосу и фуру лупит по бочине, его разворачивается. Я задний вид зеркала дивился. Получается, ну, ДТП так. А он уже ехал давно, я еще, развилка только начиналась, он ехал с включенным поворотом еще от базара. Я тут притормозив, включив ему аварійку, щоб він виключив поворот, ніяких дій, в кінечному ітогі такий результат. Я чоловіка їхала, я бачила, ну він був п'яний, дійсно, він вийшов, він, може, спочатку був адекватний, потім йому стало погано, ми визвали скору, і скора його забрала. Він був не в трезвому стані, це точно. На даній ділянці дороги трапилась дорожньо-транспортна пригода. Як ми бачимо, водій автомобіля ВАЗ-2102 зіткнувся із вантажним автомобілем. В даний час фіксуються сліди на місці пригоди, розташування автомобілів та обстановка дорожньо-транспортної пригоди. Водій автомобіля ВАЗ був госпіталізований і в даний час знаходиться з тілесними ушкодженнями в лікарні. Ступень їх тяжкості встановлюється. Судячи по слідам на місці пригоди і пошкодженням транспортних засобів, можна встановити, що водій автомобіля ВАЗ з'їхав з центру міста в напрямку міста Київ, а вантажний автомобіль в зустрічному напрямку. Ось ця частина міста у нас міста. Ця частина міста у нас освітлена, фонарі є. І вже далі, слідуючи за цією машиною до наступного ліхтаря, ось він. Маємо неосвітлений участок і пішло далі.